8 листопада завершилися планові канікули в одеських школах. Учні 1-4 класів повернулися до навчальних закладів, проте не всі. За бажанням батьків 26 класів будуть займатися дистанційно. Також у кожній школі створено по одній групі для дистанційного навчання. Що стосується 5-11 класів, то вони, які планувалися раніше, навчатимуться онлайн. Середній показник вакцинації у галузі освіти в Одесі підвищився до 95%. Також стало відомо, що протягом вихідних у більшості дитсадків і шкіл з'явилося опалення. Тепловики обіцяють, що решту, трохи більше ніж 100 закладів, підімкнуть протягом декількох днів.